солдати, офіцери, це таке, як крила за спиною. Дії нашої бригади, я оцінюю, для нього були як фата-моргана. Більше 40 трупів тільки залишилось на вулицях лежати. Ми їх перебили. Бригада діяла на напрямку головного удару. Ми діяли після того, як підрозділи першого ешелону проб'ють оборону противника. Кінцева задача – це було володіння містом Ізюму. І допоміжна задача – це формування кільця оточення спільно з іншими підрозділами по ізюмській групіровці противника. Дії нашої бригади, я оцінюю, для нього були як фата-моргана. Він був зосереджений на ударних угрупіровках наших військ, які йшли, тобто вів з ними бої. І те, що йому пройшло в тил ціла десантно-штурмова бригада, що вона рухається вже його по тилам, що ми робимо оточення, що ми працюємо по його тилових об'єктах, що ми найближче вже підходимо до Ізюма, просто не розумів, що робиться. Тобто ми розсікли його оборону, його угрупування, і виконали покладені на нас завдання. Гармата! У нас дуже було багато «може бути», оскільки ми заходили в тил противника, йшли таким рейдом. Багато варіативності було. Може бути так, може бути так, може бути так. Противник зліва, противник справа, противника багато, противника мало. От такі ці. Це було складно, але всі реакції були правильні. Перед нами вони не тікали, вони просто не понімали, що ми йдемо. І ми такими рядом певних боїв, там сутичок, засідок досить багато було. У нас таких розвідувальних засідок, скажу, розвідники дуже круто відпрацювали. Ми таким способом перемелячи в класичній, можна сказати, десантній призначенню, то ведення рейду в тилу противника. От ми в такій класичній нашій схемі застосування, ми пройшли з нашого рубежа ведення в бій, ми дійшли до Ізюма. Розрізаних таких груп противників, які намагались вислизнути з мішка, було досить багато. І він відходив плотними колонами, він відходив на напрямку Оскола, на переправу, то наша артилерія цю переправу тримала під контролем і постійно вражала його на відході. Взяли більше 100 одиниць техніки, танків, я можу сказати, на батальйон, БМП БТРів на батальйон. І знищили, і захопили. Трофеї нас переобтяжували. Їх було безліч. Безліч, і ми, наші сили і засоби, які це більше, скажімо, технічне забезпечення, які мали підтримати бої підрозділи, мусили відволікатися на цю трофейну техніку. Я вже приймав рішення, хай вони будуть, нікуди не дінуться. Ідемо вперед. І вже на другий етап операції, на цьому, то вже зробили спеціальний там підрозділ, який розбирався з трофейною технікою. Нам по танку, коротше. Та там всім хватить по танку, посмотри. Я не вважаю їх слабаками, відверто не вважаю дураками. Вони, скажімо, військові і якось там діють. Вся їхня якась перевага – це перевага кількісна. Перевага в певних кількостях озброєння. Так, щоб вони мене, скажу, на цій операції вони точно мене не впечатляли. Навіть 4-та танкова дивізія, яка рахується в них там елітна, значить, найбільш тренована, найбільш там якось то. Нічого доброго про них не можу сказати їх. Певні їхні тактичні дії, прийоми ми аналізуємо. Я навіть вчусь на них, вчусь протидіяти, вчусь те, що які заходи вони роблять ефективно, які підрозділи ефективно. У мене навіть є такий, можна сказати, в лапках список військових частин кровніків, які воювали з нами і, так скажемо,
ми побачилися, заповнили, і з якими я би хотів би ще зустрітися і поставити крапку. Красота. Йшли ми з 25-ї бригади, з 92-ї бригади. Є повага і довіра до особового складу командування цих бригад. Ми вже так, можна сказати, сроднились. Ми знаємо, що вони нас не підведуть, і ми не маємо права їх підвести. Тобто вони працюють, ми знаємо, що завжди фланг буде закритий, там, чи якась задача виповнена. Солдати, офіцери – таке, як крила за спиною. Вони до сих пор таке відчуття. Ну, немає ніякої там питання в тому, ще щось, тільки ми хочемо йти вперед. Це дійсно таке в мене, як у командира, почуття, що нас на крилах ми йшли. Везде дуже раді. Це дуже так трогательно, дуже важко, дуже розумієш, наскільки тут було погано людям. Коли наші війська освобождали, просто обійми, сльози, радість, якісь розкази там, рідненькі наші. 300 чоловік подав на державні нагороди. Ми вже в такій фазі, що от конкретно Збройні Сили, та я думаю, і народ, нас не зламати. Все, тобто, любою ціною, я не знаю, якщо там, знову ж таки, що буде, там, я буду вставати кожне утро, пити каву і йти вбивати російських загарбників. Все. По-другому не може бути.